Олег Ляшко. Я звертаюся до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Для нашої команди ключове – це економічний розвиток, енергетична незалежність країни, підвищення добробуту українців. Я прошу вас, як керівника уряду, підтримати наші пропозиції, щоб на нові скважини, для того, щоб більше видобувати газу, глибиною більше 5000 метрів, ставка рентної плати була 6%. Я прошу вас підтримати нашу пропозицію про скасування імпортного ПДВ та імпортного акцизу на електромобілі, для того, щоб українці могли більше купувати дешевших електромобілей. Я звертаюся до вас, пане прем'єр-міністр, підтримати пропозицію команди Радикальної партії про розстрочку на 3 роки імпортного ПДВ на нове технологічне обладнання для модернізації, для підвищення продуктивності праці, для зниження енергозатратності, щоб платили більше зарплати і менше платили за енергоносії. Наше завдання – енергонезалежність, модернізація, нові ринки, робота, зарплата для українців.